Не можна двічі наступати на одні граблі, адже кадри вирішують усе. Чернівчани хочуть змін. Це програма «Після новини». Її сьогодні Юрій Бурега, заступник Чернівецького міського голови. Пане Юрію, добрий вечір. Рада вас бачити. Добрий вечір. Принагідно вітаю з кадровим призначенням, тому що вчора мала розмову із Дмитром Онуфрійовичем, і, власне, сьогодні охоче поспілкуюся з вами. Ще раз добрий вечір, дуже приємно і радий запрошення бути разом з вами і з гостями. Дякую. Отже, майже тиждень, так, як ви відповідаєте за благоустрій Чернівців, маю на увазі саме на займаній посаді. Якщо взяти до уваги, що залишається обмаль часу, десь трошечки більше 2 місяців до кінця скликання, так, до кінця каденції, розуміємо, що, ну, все ж таки, можливо, не вдасться все задумане так втілити в реальність. Але тим не менше, за досить короткий проміжок часу. Чи можна покращити ситуацію? Наскільки це можливо і чи можна зробити за 2 місяці місто чистим? Почнемо з того, що коли ми почали обговорювати пропозицію секретаря міської ради очолити цей напрямок, бути заступником міського голови, ну, я казав, якщо б це той напрямок, який мені треба ще щось дещо підучитися, то скоріше за все, що я б не погодився, бо дійсно дуже важко за такий короткий термін зробити щось суттєве, те, що можна було би показати людям, що дійсно ти фахівець у цій справі. Бо та чи інша справа, це перше, це фах, а друге, це час для того, щоб зробити гарні речі. В цьому напрямку я працював практично всі 10 років. Це основні повноваження, які сьогодні я буду курувати в міській раді виконавчого комітеті. Це ті, які делегували раніше районним радам. Це благоустрій, це санітарний стан, це екологічні питання. І в мене напрацьованих є дуже багато речей. Знаю ті проблеми, які є в місті. Впевнений в тому, що дуже багато вдасться зробити навіть за цей короткий час. І реально шкодую, що до кінця скликання це мало, але постараюся зробити все, що можна зробити дійсно з людьми, бо переважно більшість фахівців, які виконують ці всі речі, вони фахівці. Вони працюють довго в цій сфері і основу або фундамент дійсно можна закласти той, який був закладений десь колись в районах, і окремі працівники, які працювали ще з тих часів, вони знають і вимоги, і працюють сьогодні відповідно. Не можна сказати, що сьогодні все погано, але є речі, які опустилися, речі, які треба підтягувати, і нові, які треба робити на сьогодні з нуля. До речі, пане Юрію, власне, ви зазначили так, 10 років досвіду, ну, це так, досить так ще скромно сказати, тому що у вас напрацювання ледь не з 2007 року, а то й ще глибше. Ви дуже добре, як фахівець, знаєтеся, так, на питаннях утилізації побутових відходів, так, екологічного тарифу електричної енергії, зокрема, питаннях сміттєзвалищ, очисних споруд і так далі. Але ситуація в місті, бо я десь вчора теж, ми продовжуємо десь якомусь спектрі розмову, говорила про те, що місто, ну, дійсно, воно в критичному стані. Воно занедбане, воно занехаяне. Чому так виходить, коли є фахівці, коли є вони в міській раді, у вас є напрацювання, але якась виходить полярна ситуація? Через що? Тобто через чиновників і, можливо, через те, що влада, ну, можливо, знову ж таки, я дозволю собі це сказати, Олексій Павлович, десь, можливо, заразив чиновників ратушу духом владерства, чи як це назвати? Я скажу вам більше. Моя натура така неконфліктна. Я пропоную свої послуги, свої вміння і знання. Якщо їх не потребують, ну, я не буду скакати на телевізор, рвати на собі сорочку і розказувати, який гарний, красивий. Я своєю роботою повинен доказувати те, що я вмію зробити, і що з цього корисного громаді. Так, є фахівці. Але скажу, що особливо технічних фахівців на сьогодні дуже мало. І це не тільки в Чернівцях, це по Україні. Сьогодні, на жаль, в тому числі наші навчальні заклади не готують технічних працівників, які потрібні для наших комунальних підприємств, для наших приватних підприємств, для державних підприємств, які би вели цю всю галузь. І це відображається в тому числі в міській раді. Ті речі, які прийдеться курувати, або прийдеться курувати в питанні екологічної утилізації сміття, переважно в більшості люди-фахівці, люди знають свою роботу. Але я і людям розказував, ми провели вже за ці 2 дні, і в суботу, в неділю, в понеділок, зустрічі з нашими людьми, і вони мені кажуть, а ви мені колись сказали, допоки політика буде вмішуватися в економіку, толку не буде. Я говорю про деякі тарифи, які сьогодні ми змушені з міського бюджету дотувати комунальні підприємства,
тому що вони своєчасно не зробили корекцію тарифів. І це десятки мільйонів гривень, які могли би ми сьогодні потратити на інші речі. Ми просто дотуємо ті підприємства, бо реально людям треба заплачувати заробітну плату, бо керівник свого часу не зробив корекцію, не виніс це на виконавчий комітет, ті не затвердили відповідно новий тариф. І, на жаль, він сьогодні більший, але сьогодні такі реалії. І ми сьогодні маємо поганий транспорт, ми сьогодні маємо погане комунальне підприємство, такі як Теплокомунерго в питанні фінансів і інші підприємства, тому що це є проблема, тому що свого часу воно не скоригувалося. І, здається, гарні і там гарні керівники, гарні працівники, але свого часу не зробили з різних причин, тому що заполітизована як міська рада, як виконавчий комітет, органи міської управління міської ради, так і конкретні підприємства. І це мішає дійсно економіці, бо економіка живе і працює економічними законами, а не політичними. Якщо цей стіл коштує сьогодні там 1000 гривень, а ми хочемо продати за 900, значить нам треба буде доплатити звідкись 100 гривень. А цього не витримує будь-яка економіка. Вона має жити по своїх мірках. Я завжди говорю такий вислів, мені сподобався колись мій головний інженер на першому підприємстві. Кожен повинен їсти свій хліб. Якщо я виробив його за 1000 гривень, я його повинен за нього отримати. І ще навіть трошечки більше для того, щоб я міг розвиватися. А якщо ми даємо сьогодні або доганяємо, звично, з тими тарифами по автобусних перевезеннях, тролейбусних перевезеннях, ми доганяємо ці всі речі. Якщо ми сьогодні не маємо нормальних тарифів на нормальних, мається на увазі економічно обґрунтованих тарифів на все інше, то якби хто, який фахівець не працював, це не запрацює. Тому що є економічні закони. Основний закон економіки – це гроші, товар, гроші, штрих або плюс, де плюс або штрих – це прибуток. І якщо він буде мати прибуток, він буде розвиватися. Якщо він буде мати по нулям, він буде киснути до певного періоду, коли основні засоби вони знищаться, вони знівелюються, і тоді навіть того не буде вистачати. Тому завжди має мати здоровий, якийсь невеличкий, але прибуток, для того, щоб розвивалося якесь підприємство, установа, організація і відповідно місто. Якщо ми будемо мати гроші, маємо прибуток в бюджеті з різних господарюючих суб'єктів в місті, ми створимо їм умови для роботи, тоді це буде класно і класно для всіх, для міста і тому подібне. А саме мій напрямок – це умови благоустрою санітарно-технічного, санітарного стану. І те, що портить нашу екологію, наше здоров'я – це ті викиди, це метан, який сьогодні і на сміттєзвалищі, і на очисних спорудах. З ними треба працювати. І саме цей напрямок буду курувати, скільки зможу, скільки спію це зробити. До речі, перед тим, як ви зазначили, власне, пам'ятали, і ми поговоримо про дегазацію на полігон побутових відходів, але перед цим ще запитаю, тому що особливо на повністю впродовж цілого червня, на початку липня, чернівчани, ми бачили ситуацію, яка була із засміченістю вулиць, особливо і в центрі міста. Чернівчани скаржилися, власне, на засміченість вулиць, так, на те, що були переповнені урни, неприбрані тротуари і так далі. Наразі на скарги чернівчан реагують своєчасно? Я бачу сам, і мені розказують друзі, пишуть у соціальних мережах. На сьогоднішній день навіть я не пов'язую це з нами, бо ми працюємо дійсно дуже-дуже короткий час. Трошечки почалося місто прибиратися. Десь хтось окремо взагалі приводить до якогось більш-менш нормального стану. Але системності, на жаль, немає. Системність – це коли поміняється керівник, чи міський голова, чи заступник, чи директор департаменту, чи навіть керівник того ж РЕПу, який прибирає. Той двірник, він знає, скільки він має свій квадратний метр, скільки він отримує заробітну плату. І йому сьогодні особливо не треба розказувати, як йому мести вліво направо чи справа наліво. Системність – це коли змінюється все, щоб це Дейл Карнегі сказав, все повинно змінюватися, щоб все залишалось на своїх місцях. Керівники змінюються швидше, ніж виконавці. Тому, коли буде працювати система в місті, тоді буде все нормально, навіть при зміні керівників. А на жаль, коли розформували районні в місті ради, так процес, я навіть тоді виступав, пам'ятаю дуже добре, 15-й рік, 14-й рік, коли це вже йшла, процес, ми не будемо перечити, якщо це потрібно для міста. Але це має бути зрозуміло, що якщо в районах, в трьох районах було 11 працівників, які організовували систему прибирання санітарного стану міста, то сьогодні має бути в місті хоча б ті 11 працівників, які мали би це все організувати, так? Бо тому що територія не змінилася, кількість людей не змінилася, адміністрування змінилося, було з районів, тепер з центру. На жаль, цього не відбулося. Ми не
переформатували структуру міської ради. Сьогодні є повноваження природні, які відпадають в місті, вони переходять в інші відповідні структури, або просто вже дуже багато змін, скажімо так, в торгівлі. Так? Раніше це все було контрольовано міською радою, обласною владою. Сьогодні це приватне на 99% структура, вона не потребує сьогодні корекції. Тобто ці речі треба своєчасно міняти, коригувати і направляти те, які нові покликання на нас кладуться і виконувати. На жаль, не було переформатовано. Десь об'єднали, десь скоротили, в цілому десь 50 людей випало взагалі з цієї роботи. І оця система не відпрацювалася, розумієте, коли кожен знає свою роботу, навіть якщо прийшов, він вчиться вверх і вниз, йому підказує, а середня ланка працює, ну тоді цього би не було. А воно сьогодні є, не відпрацювалося. Тому моя задача підказати, навчити, заставити, проконтролювати те, що сьогодні випадає. Не все ж випадає, не все ж таки так погано в нашому домі, але є проблеми. І я вважаю, що я зумію зробити за цей короткий час, наладити систему. Я знаю, що ми не можемо зробити все, всі дороги, всі фасади. Я вмію рахувати, коли більше тисячі доріг, більше 600 кілометрів доріг, для того, щоб зробити хоча б в 10 років раз, треба робити 60 кілометрів. Якщо 60 кілометрів порахувати на гроші, це 1,5-2 мільярда гривень малих доріг. Так? Тобто це без мереж. У нас таких грошей немає. Але поступово ми повинні це робити, робити якісно і налаштовувати систему. І один із напрямків, який можна найскоріше зробити, то це благоустрій і санітарний стан. Там не потребує таких великих грошей, там потребує увага, системність, контроль і повага до працівника людини праці. Тоді буде результат. Ну і давайте скажемо чесно, ми якось вами перед ефіром говорили, що така ситуація, що скоро буде нікому прибирати те саме місто, тому що маємо, звичайно, проблеми, скажімо, із кадрами та своїми працівниками, і те, що ви значили, так, повага до цього ж самого працівника. І, власне, коли ми казали, що ще кілька років тому назад, то якось забезпечували житлом, наразі, ну, в принципі, маємо проблеми з такою практикою. Але, пане Юрію, скажіть, чому досі немає затвердженої програми так поводження із твердими побутовими відходами? І, власне, чому місто завозять те сміття, яке мало би утилізовувати? Ви знаєте, немає регіональної програми, дійсно, як ви сказали, поводження з відходами. Її треба вже і писати. До речі, в минулому році ми двічі зустрічалися з нашими колегами європейськими, які готові давати гранти на це. Тому що екологічні питання – це глобальні питання всього світу. Якщо у нас сталася якась екологічна катастрофа, відмежуватися кордонами ми не можемо. Воно впливає і на наших сусідів, тому вони готові нам допомагати щодо утилізації твердих побутових відходів, взагалі всього сміття. І ця програма передбачить закупівлю техніки, закупівлю обладнання. На жаль, закупівлю чи встановлення завода, він дуже дорогий. Це в межах там 30-40, а та й 100 мільйонів євро коштує. Ми не можемо навіть українськими державними грошима це зробити. Сьогодні у Львові стоїть питання проєкту сміттєпереробного завода. У Харкові там дуже маленьку кількість того всього переробляє. Нам потрібно таке робити десь на три області для того, щоб він функціонував, ну, таки економіка. Якщо він коштуватиме такі великі гроші, там потрібні об'єми. Об'єми навіть область наша не зможе дати такі величезні, як от цей один завод може переробляти, який, ну, менше ми не можемо його зробити. Він є такий, як є. І мінімальний, який завод ми можемо зробити, це на три області. Для цього потрібна програма, для цього потрібні залучення інвестицій. Люди готові працювати, але це має бути розумінням як міської влади, як обласної влади. Ми знайшли порозуміння сьогодні з керівництвом обласної адміністрації. Ми готові працювати сьогодні з ними над будівництвом і над створенням цієї програми. І тоді ми зможемо утилізувати практично все сміття, яке сьогодні в місті. Все, що горить, Кам'янець-Подільський цементний завод бере, приймає, їм, правда, треба доплачувати, але там стоять відповідні японські фільтри, які дають можливість сьогодні спалювати все, що горить. Все, що ми можемо переробити, ми маємо переробити: ПЕТ-пляшка, алюмінієва пляшка, метал, скло і так далі. Взагалі сьогодні не виникає питання технології, сьогодні є питання браку економіки, яка споживає ці всі речі. І як ми загальноукраїнською економікою піднімемо споживання цього,
запустимо ці всі виробництва, які сьогодні є, то сміття в місті будуть просити, давайте, шукайте, щоб ми шукаємо, бо це реально сьогодні величезні доходи. І в тому числі, вже багато років, це десь вже 8 років впилиться в Верховній Раді закон про тару, який має виробник тари, різної тари, від скла, від паперу, від пластику, все, що ми купуємо в тарі, да, ми водичку спожили, а пляшку чи скляну, чи поліетиленову, ми маємо кудись її віддати, щоб її переробили, так? То виробник цієї тари вкладає в продаж тари там 1,8-2, точно можу сказати, в відсотках, ну десь приблизно там 2% від вартості. Потім він відщеплює цю вартість, дає на фонд екологічний, та екологічний фонд виплачує всім організаціям, установам, котрі переробляють, утилізовують це все сміття. Те, що не можна вже як економічно зацікавлене переробити, вони доплачують. І тоді цього сміття, це, що є в Швеції, це, що є в Швейцарії, де не вистачає вже цього вторинного сміття. Воно сьогодні є потреба в цьому, але закон має запрацювати, Верховна Рада має прийняти закон про тару, і воно тоді запрацює. Ми не можемо фізично, ми хочемо утилізовувати, ми хочемо збирати, ми хочемо, щоб було місто чисте, а ми не маємо куди його дівати. Складати на сміттєзвалище на вулиці Чорнівській в місті Чернівцях, ну це не вихід, там вже треба такі технології застосовувати, дегазувати це все газ, який виробляється звідти, так? І потім це все забирати вже звідти, робити брикети і спалювати на там, де можна спалювати. Сьогодні це спалюється на цементних заводах. Ось, до речі, пане Юрію, хотіла запитати якраз, тому що вже декілька років обговорюють, так, питання проведення дегазації на полігоні твердих побутових відходів. Якщо брати до уваги ті останні сесії, які відбувалися так впродовж власне літа, я так розумію, що ми наблизилися до цього процесу на один крок. Саме так ви правильно бачите, розумієте цю ситуацію. Свого часу ми дали право комунальному підприємству «Спецкомунтранс» отримати земельну ділянку у власність, розробити її документально. Тепер вони мають право на ту земельну ділянку запросити інвестора, який, їх декілька було, які погодилися в місті Чернівцях, встановити обладнання. Це австрійської фірми «Їнбахер», яка качається з самого тіла старого полігону твердих побутових відходів газ метан, який виробляється під час гноїння органіки. Вони його відкачують. Там є свій технологічний процес, десь біля 40% попутнього газу треба відкинути, він не горючий. Інші гази, які горяться, в основному метан, його спалюється, виробляється електрична енергія. По зеленому тарифу сьогодні 0,16 євроцентів продається в енергоринок. І це дуже дорого, це більше 5 гривень сьогодні за кіловат електричної енергії. Порахуйте, скільки там, наприклад, 1 мегаватт приблизно буде вироблятися електричної енергії за годину цією установкою. Порахуйте на 5 гривень, і ми маємо там шикарну економіку. Але реально ми втратили десь біля 10 років, тому що ми перші свердловини зробили у 2007 році. І саме з того часу ми вже знаємо, що наш полігон має ту кількість газу, який би вистачив на 1,063 мегаватти, який є така станція. І він буде дійсно десь років 15 вистачати цього газу для того, щоб працювала ця система. А з того часу ми вже надіємося, що наробимо вироби, випрацюємо таку технологію, яка дасть можливість перейти на інший полігон, а цей утилізовувати те, що ми вже говорили, і спалювати те, що там залишилося. Він в об'ємі зменшиться десь наполовину. Тобто він стане меншим, він стане менш шкідливим, бо ті ґрунтові води, які сьогодні є, він є. І він вже на багато років нам шкодить. І це треба якомога швидше робити ці всі речі, забирати звідти все те, звідти сміття. І я знаю, що сьогодні технології є, які дадуть можливість. Так, це величезні гроші, так, це великі гроші, яких у нас немає, але ми вміємо, і ми вміємо рахувати, і ми маємо рахувати. І якщо сьогодні є інвестор, ми могли би мати своїх краще і більше, але ми всього не охопимо. Даємо інвестор, нехай вкладає свої власні гроші і робить нам екологічну ситуацію значно кращу, ніж є на сьогодні. Тобто, в будь-якому випадку, каркас дій і заходів, він є.
вже яка буде ситуація надалі після виборів, тобто при здоровому глузді цю справу можна довести до пуття, правильно, ну при правильних розкладах, я маю на увазі, ну саме проведення дегазації. А пане Юрію, що таке завдання? Тобто я так розумію, що використання бюджетних коштів на утримання міста, це зараз на вашому контролі, ви це контролюєте? Ну, я як депутат в бюджетній комісії, звичайно, володіє ситуацією по кількості бюджету, куди, на які статті витрачаються гроші, де могли би ми де щось відпрацювати і економити або заробляти. Бо місто, господарка міська, вона повинна витрачати ефективно гроші. Де якщо ми можемо на чомусь заробити, значить ми повинні заробляти. А в цілому, в основному, це витрачання грошей, ефективне витрачання грошей повинно бути для благоустрою, для покращення життя громадян, городян нашого міста, для гостей нашого міста, для прикраси. Ну, нам повинно бути не тільки комфортно, а ще естетично і красиво нашому оку жити в цьому місці і спочивати. Ну і відповідно навіть прийде час кожного з нас покинути цей світ, ми повинні мати де і в якомусь місці ухоженому до цього, бо тому що також наші нащадки все ж таки будуть приходити в ці місця, і навіть вони повинні бути в належному стані. З вами, до речі, повністю погоджуюся про те, яке місце ми залишаємо, тому що я вже якось в ефірі говорила, таке враження, що за останні 6 років якось, знаєте, влада і, зокрема, ну, в обличчі Олексія Павловича, чиновників, його соратників. Таке враження, ніби Чернівці – це як зйомна квартира. Знаєте, от можна там винести, не знаю, як-небудь з цим повестися, а потім таке враження, ніби ці всі люди звідси вийдуть і якось все одно, тобто що буде відбуватися в місті. На жаль, я так, в принципі, бачу і оціню ситуацію, що відбувається наразі. Про те, що ви зазначили про естетичне так око, як виглядає місто. Коли ми говоримо також про благоустрій, маємо розуміти, що йдеться і про рекламу, яка є в місті. Це незаконно встановлена реклама. Я пам'ятаю, як у 2019 році, коли відбувався капітальний ремонт дороги на проспекті Незалежності, оті всі білборди, так, їх ж забирали, демонтували і так далі. Але потім вони почали знову з'являтися як гриби після дощу, і коли Олексій Павлович поновився так на посаді, чому він не продовжив ось цей процес очистки від незаконної реклами, яку, власне, почали, ну, зокрема, виконком разом із депутатами? Знаєте, на жаль, і дуже багато влада як така, вона повинна мати право наступництво. Я не можу, якщо я прийшов головою районної ради сказати все, що було до мене, я не можу тим, або я не хочу, бо я так по-іншому бачу. Будь-яка влада має виконувати навіть те, що робилося і раніше. Якщо у підприємця є угода з міською радою на встановлення білборда чи іншої реклами, нам може не подобатися, але має той термін відбутися, і потім воно має не продовжитися. Я вбачаю, я був в декількох, я не був, на жаль, не був в багатьох країнах світу. Там, де я побував, я був колись виграв грант і був в Латвії 10 днів по реформуванню житлово-комунального господарства. І в Ризі я був в 4 містах: Рига, Вентспілс, Цесіс і Юрмала. То практично всі міста там вільні від реклами. І естетично, і дивишся на вдалечину, ти не бачиш цих величезних, які закривають і навіть небо перед тобою. Ми розуміємо, що це частина бізнесу. Це частина бізнесу, яка також платить в міський бюджет. Але все не можна переводити в бізнес. Повинно постепенно це все відмітатися. Спочатку центр, потім основні магістралі, а потім десь там за містом, десь де воно не зовсім заважає, десь якась реклама мала би залишитися, але її мінімізувати вже і необхідно. І треба дивитися на рішення, коли і кому закінчується термін, і більше не продовжувати, і закінчувати, і зменшувати. Не показувати, ой, там ще стоїть у нього, і повинні знати. Правила не повинні мінятися сьогодні на завтра. Вони повинні дати людям термін. Якщо ти в цьому бізнесі, якщо тому цього живе ти, твоя сім'я і місто отримує звідти доходи, то ми повинні планувати. Звідси вийде одне, має зайти інше, але воно має бути краще, воно має бути сучасним, воно має бути зрозумілим для всіх. І від такої величезної кількості реклами, яка є в місті, треба поступово цивілізовано відмовлятися. І цим я вбачаю як правонаступництво. Якщо там було рішення, що воно має бути ще рік,
значить воно має бути рік. Якщо воно має бути три, значить має бути три. Але поставити планку більше. Ну я вам скажу, що з того часу ми поставили певну планку і ми заборонили нові вставляти оці всі конструкції. І всі мали зрозуміти, все, що є на сьогодні, воно є, воно буде мати термін, воно буде зменшуватись, але ми більше в цьому напрямку не виставляємо конструкції. І це всі розуміють. Правила такі, однакові для всіх, окей, ми працюємо по них. До речі, ще скажу таку річ, тому що на роздільній смузі, в принципі, так, встановлення білбордів заборонені державними будівельними нормами. І, власне, коли ви там зазначили, що цей процес, власне, розпочали, продовжили, не так давно ж там зловили одну, здається, львівську фірму на проспекті Незалежності, яка без дозволу намагалася встановити рекламні конструкції, тобто був якийсь такий певний випадок. Я так розумію, що цей процес наразі так продовжили, але я так розумію, що деякі підприємці невдоволені, тому що вважають таке рішення десь несправедливим, десь неправильним. Йдеться не тільки там про білборди, йдеться там про мафи, йдеться про інші якісь там певні та конструкції. І оскільки в нас залишається, ну, вкрай мало часу, десь хвилинка, півтори хвилинки, я ще хочу вас запитати. Не вистачає нам часу, на жаль. Я про це говорила, тому мусимо будемо продовжити розтягти на наступні ефіри. Але все ж таки, коли ми говоримо ще про рекламу і охайний вигляд міста, ми маємо ще розуміти, що це і зупинки громадського транспорту. Коли нарешті зупинки громадського транспорту в Чернівцях будуть, ну якщо не однаковими, то принаймні комфортними для людей із таблом, так, графіку руху автобусу. Якщо є реклама, то на принаймні моніторі, на екрані. Я би не хотів виглядати банальним, коли я скажу, коли у нас буде в місті достатня кількість грошей, щоб ми вирішили питання, бо тому що кожна така річ вартує грошей. Ми би хотіли, щоб наші зупинки сьогодні були прозорими, чистими, щоб там був і Wi-Fi, щоб там було затишно, коли там вітер, дощ, сніг і так далі, щоб ми могли заховатися в цьому від цих речей, щоб воно виглядало естетично, щоб там лавиця була відповідна і тому подібне. Так, це коштує грошей. Одночасно ми його зробити не можемо. Але починати треба з того, що я говорив. Будь-який керівник повинен нести відповідальність за свою роботу. Я в тому числі починаю з себе. Якщо я зроблю такі речі, які пішли в розріз для комфорту міста, якщо я зроблю те, що ми втратимо там якісь суми грошей, і це були саме мої прорахунки, то я повинен нести відповідальність. І відповідно я, як сьогодні заступник міського голови, міський голова, заступник міського голови, керівний орган міської ради повинен запитати сьогодні у кожного керівника підрозділу, підприємства, що ти робиш для того, щоб твоє підприємство чи твій підрозділ приносив користь містові, чи в естетичному, чи в економічному. І ті керівники, які допустили прорахунки, значить, повинні прозвітувати, вони, як правило, мають звітувати на виконкомі, і куратор повинен дати пропозицію міському голові, чи ми даємо Героя України цьому підприємцю, чи підприємству, чи керівнику, чи працівнику даємо, що він дуже гарно працює, або він не справився своєю роботою, значить, ми повинні там запросити сюди правоохоронні органи чи інше, чи ми самі повинні подякувати цій людині, і воно більше не повинно працювати на керівних посадах чи в органах виконавчої влади в місті. Ми нічого нового не придумуємо. Там має бути з однієї сторони пряник, з другої сторони батіг. Так? Тому ж між цими речами велосипеди не треба придумувати. Треба ставити задачі, треба контролювати і розбиратися всім. На жаль, сьогодні молоді люди дуже мало розбираються в техніці. Вони сьогодні розбираються в гаджетах, вони сьогодні розбираються в таких там, ну скажімо так, я ніколи не купив пачки сигарет. Вони сьогодні дуже гарно розбираються в цих курільних, цих всіх речах, там інших таких цікавинках, відпочинках, знають деякі фірми. Ну і це треба, але перевага повинна вдаватися трошечки роботі, вдосконалювати себе в різних напрямках і розвивати місто. Якщо ти не готовий, будь ласка, в навчальних закладах вчитися. Сюди має прийти фахівець і має працювати. Оце повинно бути наріжним каменем. Пане Юрію, з вами можна годинами проводити бесіду і словесну далі за цивілізованими правилами, але ефірний час невблаганний, маємо закінчувати. Але ми продовжимо наступного разу. Пане Юрію, дякую вам за сьогодні. Для глядачам дякую, що були з нами. На все добре, побачимося і дякую, до побачення.